добре там, де наші безграшні. Добре там, де наші безграшні. Добре там, де наші. А це Славське. Кращий гірськолижний курорт Європи. Запорука успіху курорту Славське в тому, що тут ніколи не відпочивав жоден турист з Росії. Саме цими славиться Славське. Ну що ж... Добре, значить так, дивіться, їдемо прямо. Ага. Ноги хатинкою. Угу. На п'яточки давим. Угу. Все зрозуміло? Да, конечно. Дніпро. Восточний. Ростов. Тагіл. Ах ти сноубордист. Боже, був п'ятизірковий резорт, а зараз через тебе три зірки заберуть мінімум згідно норм Женевської конвенції. Точно, я все зрозумів. Ти засланий козачок, тебе Буковель післав, так? Ні, ні, я з Росії. Вот. Я блогер. Вот у меня 5 миллионов подписчиков в Инстаграме. Смотрите, я хочу хайпануть. А я сюда приехал быть первым русским, который спустится в Славском с горы. Вот этом прикиде и будет напевать: «Давай, Россия, давай, давай, давай красиво, давай, давай». Это возможно? Звісно, що ми, дикуни якісь чи що. Поїдемо коротшою трасою. Ого. Нічого. Нічого, так я вам скажу. Ви уверені, тут безпечно? Ще питаєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 100 метрів. Уверен. Ми тут дітей тренуємо. Зелена гірка, ти що? Зелена? Хорошо. Смотри, давайте я буду спускатися. Вот. І ви на паралельних лыжах. Селфі-палкой, вот так вот, будете снимать, а я буду петь: «Давай, Росія, давай, давай». Это будет хайп. Чоловічі, якщо в мене буде в руках щось похоже на палку, ти в мене ще не так заспіваєш. Ти в мене гімн України в 3 октави будеш валити. О, найшов. Это вазелин? Нет, нет, товарищ инструктор, я извиняюсь, но я натурал. Ви, росіяни, смішні. Ми тим лижі мастимо, а вони дупи. Це для скорості? Ну. А я подумав. Значить, я все пам'ятаю. Лежи доміком. Корпус назад, да? Ні-ні-ні, на цій трасі то не працює. Ноги рівно, корпус вперед. Хоча, знімай, знімай. Давай на борді підеш, щоб 100%. Ні-ні, на борді я не вмію. Так то не... Просто тримай в руках, просто скачи. Вот так? Не, ну вы что, издеваетесь, что ли? А нет, это невозможно. Хорошо, смотри, я буду на лыжи. Я на лыжи все-таки. Хорошо, вы мне скажите, как называется эта гора? Боже, ты задубал. Ну, как тебя звать? Игорь. Да, если все будет добре, как я запланировал, гора и горку. Давай. Горка и горка. Не, ну это хайп. Ну это на лайки, это подписка, это по-любому. Горка и горка. Это прекрасно. Целина. Правильно понимаю, я пойду первым, да? Та, перший. И, дай бог, останній. Ну що? Ну давайте. Извините, не подскажете, как проехать к горе Тростян? Спускайтесь вниз, а далі витягом. Ага, спасибо. Перепрошую, ви не з Харкова? Із Пітера. Та що ж ви наодинці? Давайте з компанією, короткою дорогою. О, здорово, Сань. Здорово, Ігорьок. Та що ж за день сьогодні такий? Що сьогодні день прикордонника? Хлопці там святкують, а тут трубу прорвало. Багато вас? Перепрошую. У нас 15 блогерів з Росії приїхало. Так, да, ми хайп хочемо підняти такий хороший. 15 мінус 2 – 13, 6 інструкторів. Ну, стягнем. Значить так. Сань, якщо я спущусь з гори, все буде добре, то гору назовуть мою честь. Круто. Горка і горка. Круто. Це хайп.
Обалденно! Я тоже так хочу! Ради Бога! Назвемо його Саньок Ігорьок, хлопці. Головне, ноги рівно, можна без палець, то фрістайл, головне кантуйте. Ну. А внизу є якийсь ресторанчик, там борщик, вареники, от ця українська кухня? Я тебе прошу, божественний ресторан. Всі зірки Мішлена. На воротах вас зустріне офіціант Петро. А як фамілія? Апостол. Апостол Петро. Не, ну, в українці фамілії. Ну, я тебе прошу. Апостол. Ти ще в Закарпатті не був. Попеску, мандреску. Давайте, хлопці. О, є ідея. А давайте зробимо фотографію на пам'ять. Ні, Саня, це круто. Давайте, ну, зробіть фотку. Ну. На пам'ять, давай. Ну, звісно. На пам'ятник. На пам'ятник? То по-українськи пам'яті. Ага. Давайте не фото, давайте відео. Що ж, останнє бажання закон. А подписчики, всем привет, это Саня, это Горек, и мы сейчас в Славском, в Украине, вот в этом прикиде, и будем спускаться с этой горы. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, и спасибо большое, всем пока. Пока. Не-не-не, скажите в конце аминь. Всем аминь. Аминь. Че аминь? Ну, по-украински пока. А, хорошо. Записали? Не, запамятал, а я злопамятный. Простите, пожалуйста, вы можете нас немножко подтолкнуть? Страшновато немного. О, ні, чоловіче, тут скрізь камери. Все має виглядати як самогубство. Чо? Кажу, пробуємо на счет три. Раз. Секунду. От реально, що от мене беспокоїть, це от сліди. Мені кажеться, це медведі, ребята. Точно, як я забув, як я зразу сам. Перепрошую. Алло, Степан, випускай ведмедів. Угу. Не бійтеся, просто обминайте її. Головне, корпус рівно, лижі вперед. Як я вас вчив. Кантуєм. Ну, хорошо. Пробуємо на счет три. Раз, два, три! 33. 33. Марце Березень. Путін х**. Давайте. Ну, Березень, не, це смішно взагалі. Ну, Березень. Смішно? Так і напишемо на вашій пам'яті. 3 березня. Були гарні лижні костюми, любили кататись. Давайте. 3-4. Стоп. Давайте какой-то ще меседж нам фінальний, щоб ми підготувалися і поїхали. Тому що реально страшно. Ну, хлопці, саме головне, пам'ятайте, що горі мають вуха. Якщо крикнути «Слава Україні», піде сніг. А якщо «Вперед Росія», піде лавина. Вирішувати вам. Стартуємо, хлопці, і... Поїхали! Ю-ху! Ну що там? Все хорошо! Ми живі! Слава Україні! Героям слава! Росія вперед! Ну це вже був ваш вибір. Алло, Степан, ти ведмедю загнав? Не спіши. У мене ще 13 ходок. Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші безращі наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. Сподобався скетч? Хочеш продовження? Підтримати проект «Наші безращі» можна лайком, репостом і гривнею на платформі «Спільно кошт. Велика ідея». Деталі в описі до цього відео. Дякую. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші безращі. Yeah.